З моменту початку хуртовини в Харкові випало більше місячної норми опадів. Дороги міста розчищають майже 140 одиниць техніки. В мерії запевняють, проїзд громадського транспорту забезпечено. Треба розуміти, що випало біля 30 сантиметрів снігу. Це набагато перевищує місячну норму. А вони випали за 6 годин. До вечора знову чекаємо сніг. Дорожні служби чистять, посипають сілля. А вночі теж будуть працювати, бо зараз працюють люди у 3 зміни. У парках і скверах сніг прибирають майже 400 комунальників, задіяно 46 одиниць техніки. У дворах працюють більше 1300 двірників, які також прибирають тротуари і внутрішньоквартальні дороги. В мерії кажуть, повністю розчистити проїжджу частину заважають машини, залишені на узбіччі. Ситуації, коли люди залишають свій особистий транспорт, який заважає чистити дороги, і там ми маємо проблеми. Такі проблеми, наприклад, були біля станції метро Студентська, де стоять припарковані авто, і тролейбус не може їх об'їхати. На харківських автовокзалах деякі рейси затримуються, та багато на сьогодні відмінили. Ми поки не оповіщали, що він відмінив, але вже два відмінили, люди пішли в каси. Здавайся, правда? Да. Так що попросили звинення і сказали обратитися в касу. Всі автобуси опаздують, тому що нігде нічого не чиститься. Водії автобусів кажуть, що на дорогах все добре. Ну нічого, з утра було вже почищено. Почищено. Ну, і опять чистять. Можна їхати? Та нормально. Очікується, що сильний сніг буде йти щодня до четверга. Стовпчики термометрів покажуть від 0 до 2 морозу в день, до -8 вночі. З п'ятниці стане холодніше. Денна температура опуститься до -11 градусів морозу. Перед день нового року термометри покажуть -1 в день, до -8 вночі. Анна Шевченко, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».